Усім привіт! Цього разу покажу вам фішку, яка на перший погляд не очевидна, однак водночас є елементарною та базовою. Розглянемо практичну задачу. У нас є 3D-модель будівлі, і потрібно заповнити отвір дверима, вікном, що відкривається, та глухим вікном. Для початку відкриємо групу. Відкриємо групу ще раз. Продублюємо глухе вікно. Перейдемо у вид зліва. Зробимо копію вікна, що відкривається. Двері, можна сказати, на місці. Застосуємо модифікатор Array до глухого вікна. І вирівнюємо. Наприкінці хотілося б згрупувати цю композицію. Однак бачимо, що функція групування недоступна, оскільки глухі вікна лежать у групі з глухими вікнами, вікно, що відкривається, належить групі з будівлею, а двері взагалі не належать до жодної з груп. Зазвичай ми б виділяли кожен об'єкт окремо та виймали його зі своєї групи. Однак це видається не дуже практичним. Натомість можемо виділити цю потрібну геометрію та застосувати функцію Unlink Selection. Дана функція руйнує зв'язки кожного з виділених об'єктів з будь-чим у сцені. Тепер можемо згрупувати нашу композицію, закрити групу і приатачити до неї новостворену групу. Усім дякую за увагу!